Всім привіт! Вирішив я трошечки оновити свій робочий стіл. Як бачите, я все прибрав звідти. Проблема в тому, що у мене на робочому столі було таке покриття, яке, по суті, ось старе покриття. І воно як картон. Не знаю, як це називається. Взагалі стіл був зроблений дуже-дуже давно, дуже-дуже швидко, дуже-дуже просто. Він то міцний, але кривий. І через те, що дошки у мене теж так от, вони тоді ще були, мабуть, трошки навіть сирі, то і у мене тут немає просто рівної поверхні. І це дуже заважає у процесі роботи. Тому я оце вирішив прикупити фанеру 15 мм, трішечки підрівняти ці дошечки. Бачите, накладочки поклав там, де у мене просідає дошка. І зараз прикручу ці фанерки і буде тут вже дуже-дуже красиво і класно. Ось так це виглядає поки що. Вже бачите, понакидував на столі. Насправді я зараз буду трошечки вирівнювати, тут були глазки. Ось такі. Я вирішив їх замазати шпаклівкою. Ну, воно, звісно, того не варте на цьому робочому столі от так заморочуватися, але я вирішив, хай буде вже. От. Бо вийшло так, що ось цей лист у мене без таких глазків на поверхні, тобто рівненька поверхня і все норм. А тут прямо от багато. От. І, до речі, я вирішив використати таку насадочку від компанії Intertool, за що їм велика дяка за те, що вони надіслали мені це. Перевірити, як воно працює. Насадка, яка буде підключатися до пилососу. Ось у неї є така рухома деталька. Щоправда, оцей мій кружок, він товстенький. І бачите, є трошечки зазор. Тобто моя насадка, яка забирає пил, вона трішечки не дістає до поверхні. І це буде заважати забирати пил. Тобто робоча площадка повинна мати мінімальну товщину. Оця пилососна штука, вона має такі, як на пилососі, такі, знаєте, усики. І вони, підпружинюючись, можуть прижиматись, ну, прям гарно. Тобто, якби я зараз прижимався, то пил не міг би вилітати з-під цієї площадки взагалі ніяк. Ну, так хоча б трошки воно там затримує цей пил, ну і попаде в шланг, який веде у нас в пилосос. Ось такий маленький, простенький пилососик. Так воно виглядає в збірці. І як би працює. Оце зараз пробігся, весь стіл пройшов, пробігся ще раз, шліфанув. Знаєте, по відчуттям менше пилу, дійсно, тому що я до цього без насадочки його вишліфовував. То дійсно здається, що забирає пил. Я не професійний столяр, не маю справи взагалі з таким, ну, там, з деревом, з шліфовкою. Не знаю, наскільки це професійно відповідає там якимось
завданням столярів, да, бо я знаю, що майстерня по столярному ділу, вона потребує дуже великої уваги якраз по забору пилу. Бо пилюка від дерева, її реально набагато більше. Я оце шліфував на вулиці поверхню, трошечки шліфував, то я був весь в цій пилюці. У мене, коли я шліфую обладунки, пилюка теж є, але не така літуча і не так багато. Тому майстерня по вишліфовуванню, як мінімум по вишліфовуванню деревини потребує одразу висасування пилу, висмоктування. Прикольна штука. Зараз зніму її, да? Ось знімається тут зажимна така фігуліна. Раз. Треба диск спочатку зняти. Знімаємо диск. Площадочка з ліпучкою для наждачки. Поверхня стола зараз гладенька, чистенька і така світла, але у процесі роботи вона буде маратися, будуть чорні плями, тому я зараз вскрию його такою морилка, називається, для деревини. І тут у мене, бачите, є червоне дерево. У нас такі продаються в селі, не знаю, мабуть багато де продається. То буде воно трошечки темніше і не так буде видно, що воно брудне і з плямами. Ось вийшов такий цікавий колір. Так, звісно, воно темніше. Але і бруд, я думаю, так видно не буде. Зараз ще лаком його вскрию, щоб воно... маю надію, що з лаком захист поверхні буде трошечки кращий. І ця фанерка прослужить подовше. Ось я взяв якийсь лак, акриловий, матовий. Якщо чесно, скажімо так, я не розбираюся в цьому. Я хотів взяти лак підлоговий, типу для підлоги, але в магазині не було. То взяв вже якийсь лак. І зараз ми це все вскриємо. Ось якраз прикручую оцей бортик для того, щоб нічого не скатувалось туди, не падало за стол. Так от, ось у мене є шурупокрут. І мені треба тепер закрутити саморіз ось сюди. А в мене це не виходить, тому що саморіз трохи довший. І ось якраз тут приходить на поміч ось така електронна викрутка від Intertool. Зараз. Тут зйомні насадочки є. Ауч. Так-то воно ось таке маленьке взагалі. Є насадка, яка робить просто як шурупокрут з цієї викрутки. Є насадка з ось таким зміщеним центром. Ось. Зараз мені це не треба, мені треба якраз поворотне. Ось я раз, вдягаю. Причому можна, як бачите, і ось так розвернути. Тобто, бачите, як моя ручка лежить, да? А це вниз виглядає.
Можна і ось так зробити, можна і навпаки ось так зробити. Дуже зручно. Оп. Теж є підсвітка. І якраз зараз мені треба ось тут саморіз закрутити. Ага, тут йому вже важкувато йти. Повноцінно воно саморіз не може саме зажати. Ну, ще раз. Може розряджене, звісно. Насилувати не будемо його прям. Зараз може... О! Може через не через переходник зараз докрутити, а через це. Бо вже вроді би є як місце. Да, йому вже важко. Ну, як варіант, можна розсвердлити і тоді воно зайде, бо воно товстенний саморіз не хоче. Ця штука не позиціонується як шурупокрут. А це електронна викрутка. Як викрутка вона спрацьовує нормально. Як шурупокрут треба трохи мощніше, щоб було. Але маленьке, легеньке. І ось якщо зараз ось це місце насправді для мене не є якимось там критичним, я якби якось викрутився би. Але я знаю, що в мене в будинку десь за холодильник, де треба залізти, або за якусь мебель і там щось зробити, оце прям от взагалі цікаво. От. Заряджається ось тут прямо одразу воно. Цікава штука, у хазяйстві пригодиться. Так, а оце зараз я вже можу залізти макітою і... До речі, вже і макіт проскакує. Вот. Так, тепер можна поставити назад ящички. Ось. Ось. Десь тут він стояв у мене. Два. Так, столешниця готова. Чи правильно взагалі українською столешниця? Ну, коротше, стіл готовий. Ось. Єдине що, я отут приблизно сантиметрів 20 зашью просто сталюкою. Ну, лист там товщиною міліметр-півтора. Тому що ось ця красота буде схожа на ось це. Отаке погризане, подовбане. Тому що десь щось трошечки пропустив. І все. А ось, наприклад, лист у мене на другому столі. Ось він лежить. І воно все цільне. Але проблема з листом таким у тому, що якщо дошки не рівні, то і лист буде нерівний. А отам вже повинна бути красота. Сантиметрів 20, тому що, по-перше, коли ми свердлимо, то можемо іноді упираєш в край, просвердлюєш. Якщо там у нас просто дерево, то буде довбатись. По суті, оце воно тут і видовбується ось таким ділом. По-друге, на цей край я планую ставити, наприклад, якщо треба, ножиці, ось вони у мене під столом лежать зараз ручні. Ножиці встановив і попрацював. Або, наприклад, якщо треба прямо на столі, лещата поставив, попрацював. Або вальці. Бачите, зараз стоять тут. Тобто край стола в нашому реміслі буде задіяний на повну. І на майбутнє, ще отут таку секцію залишив, на майбутнє я цю секцію заміню на металічну з отворами. Отакими, як на ковадлі. Ось такі отвори, куди я буду заганяти шпирак. Тобто, по суті, у мене буде зборочне місце, де одразу певна кількість шпираків, приспособ, які треба для збірки, саме збірки обладунку, вже буде одразу.
Бо зазвичай я отут, наприклад, збираю, беру закльопочку, а потім розвертаюсь і біжу десь до до цих лещат. Тут попрацював, потім знову сюди побіг, ну і це незручно. Хочу трошечки навчитись робити ергономічне робоче місце. Бо ось ці столи, по факту, були зроблені, як тільки я заїхав у майстерню цю нову, на швидкоруч були зроблені з того, що було ці столи, здоровенні, величезні і все. І ще, до речі, проблема є, що коли робиться ось такий довгий стіл, він то мені такий, саме такої довжини не треба. Просто, якщо на декілька людей розраховувати, то треба було більше. Так от, при такій довжині він має суттєво, бачите, перегин. Ось десь тут по центру, ось ми маємо, що рівня немає. Через те, що мені не треба тут нічого такого робити, мені по суті хватить, що, наприклад, ось ця половина стола рівненька, там може якийсь міліметр зазору є, але для мене це якби рівненько. І друга половина теж більш-менш рівненька, ну і красота. Тому для мене якби норма. Зараз воно, звичайно, таке красивеньке, але трошечки уб'ється. На жаль. А ось найголовніше, навіщо я взагалі зробив цю столешницю. Бо якраз оце зараз у мене з'являється дуже кльовий і потрібний ракурс, коли ми дивимося якби зверху вниз на зборочний стіл. Зазвичай мої ракурси були або ось з цього боку, якось воно не то, або ось з цього боку. А ось так воно виглядає, коли правильно. Так, ну я думаю, так вже приємніше дивитись, як буде йти збірка. А ось мені прислали кльову книжку. Сайт mальопис.com.ua. Книжка кльова тим, бо це офіційна кулінарна книга рецептів із Скайріму. Блін, а кльово. До речі, посилання під відео. А зараз ми трошечки розпакуємось. Тут щось ще є. Зараз по черзі. Рецепти зі Скайріму, Моровінду та всього Тамріелю. Блін. Кльово, знаєте? Офігеть, дивіться, карта є. Ну, це зайде всім шанувальникам The Elder Scrolls. Ну, така прикольна. Блін. Так, зараз я піду руки помию, а то такими руками брати неправильно. Так, тепер можна брати і лапати. Блін, а бумага така міцна. Офіційна кулінарна книга. Що, серйозно, блін? А ну, секунду. Так. Авторка Чеслі Монро Кассел. Так. Випічка є, закуски, господи, гарніри. Блін, я вже хочу їсти. Ага, тут вступне слово є. Кльово, блін. Офігеть. Ого, тут ще й по різним расам розкидано. Клас. Так, я хочу рецепт якийсь. Так, тут є свята. День рибалки. Так, а ну, якийсь, ну, соус ні. Я хочу таке, щоб можна було нормально поїсти. Так, це вже купите, самі подивитесь. А я хочу знайти щось таке, щоб я оце прямо зараз міг би з'їсти. Ризотто з грибами та овочами. Так, це що, серйозно можна буде приготувати? 15 хвилин. Готування 40 хвилин. Знаєте, я, мабуть, виберу якийсь час і на лайв-каналі зроблю якраз типу, як це, food content, да, називається, коли готують і їдять одразу.
Блін, це ж реально прикольно. Двічі запечена картопля. Офігеть. І картинка красива, і дуже якісна книжка, мені подобається. От реально, якщо вам треба на подарунок, і подарунок фанату Elder Scroll, просто зашибісь. Тушковані яблуки з ейдерським рисом. Блін, треба зробити, треба зробити. Клас, клас. Книжка українською. Так, супер. Ну, коротше, я всю книжку не буду зараз показувати. Реально, ну, блін, дякую за те, що прислали мені. Дякую. Дуже дякую мальопису. Ага, щось іще переслав. Секундочку. Вітряна вершина. Так, а що це таке? Це, мабуть, чи наклейка, чи. Це, мабуть, підставочка під кружку. А це? А, штучка. А, це закладочка. Кльово. Ось, до речі, усі соцсеті мальопису. Підписуйтесь. І я підпишусь, зараз піду подивлюсь, що ще у них є цікавого. Блін, кльово, кльово, кльово. Дуже дякую за те, що запропонували. Я радий, що можу такі... Почекайте, що, скума? Скума ж незаконна. Секунду, а як його зробити? Ну, скума незаконна у всесвіті Скайріму. Я сподіваюся, що в нашому всесвіті скуму можна. Здається, так. Окей, все, точно. Я виберу тут. Все. Я виберу тут якийсь рецепт, і ми разом з вами якось візьмемо, приготуємо, і я його з'їм.